Може, плакат достати? Подожди. Я ж хочу. Побачила камеру і втікає. Назад уже йде. Обласної прокуратури Лук'янчук. Людина дуже брехлива, неправдива. Тоді була присутня на коли... Вона від камери десь ховається. Коли Денис ну, давайте був... таку далі пройдемо. Ага. Вона за палаткою цей сховалась. А, вон вона перед дивіться. Дивіться як. Чого ж ви не хочете йти? Скажіть, будь ласка, на камеру. Що ви неправду кажете? Як Боротько з дитиною говорив, з візитні мішки вирочено, він гірше сказав. Я ж записувала. А ви кажете, що це неправда. Як ви, не читаючи, відправляєте всі звернення в прокуратуру міста, це вже тільки 50% того, що закрили справу. Не хочете розповісти нам? Ні. Ви бачили, як ховалася, тікала, ну, так? Так що трапилось взагалі? Закрили справу кримінальну. Денис Кальчук звернувся, так, хлопчик, так. Щоб він... Коли її закрили, відомо? Ну, тиждень назад сказав, прокурор закрили. Ну, тому що Денису але постанови не було. Винесли, постанови так. Ще нема. Постанови ще немає. Вони її не висилають, щоб не могли оскаржити. Але ж записав клопотання. Угу. Я була тільки що присутня. Так. На прокурор вийшов, який. І який прокурор? Прізвище невідомо. Науменко. Так. І сказав, що будуть розслідувати, і справу повинні знову. Надо розслідувати. Так, да, надо розслідувати. Це зрозуміло. А ця жіночка тоді до чого тут? А вона сидить в прийомній прокуратурі обласній. Так. Всі листи, які до неї приносять люди, вона зразу не читає чи відправляє пачками прокуратуру міста. А то може далі. В неї робота така? Ну, мабуть, така. Угу. Клопотання дитина сам був тут присутній при ній, написав, що справа не розслідується, просив запити дати туберкульозний санаторій. Треба знати, які в неї посадові обов'язки. Да. А як її прізвище? Ну, Лук'янчук, пані Лук'янчук.